нашу, що вийшло з коріння нас річних, і помилосну своїх, і обройся тих кожних, від їх ні виножди, і святий Божий, і душеви, і тілесні, і даровав нам здоров'я і здоволіття, пролому всі здорові слухай, і милостиво помилуй. Збереження батьову і цілої нашої держави, села, країни перед голодом, знищенням, землетрусом, повінню, градом, пожежею і війною, нападом ворогів і внутрішніми міжусобицями. Молимо, що ти наш ласкавий і добрий, і чоловіколюбний Боже, змилосердився і відвернув від нас свій гнів і заслужені кари, та помилував нас. Хрестися з води в Йордані від Йоанна, молитвами причистої своєї матері, святих славних всехвайних апостолів, святого архистратига Михаїла, покровителя цього міста, і всіх святих помрілих. Вибачте, будь ласка, невеличкі технічні проблеми, зараз перезапустимо трансляцію. Христос рождається! Возлюблений у Христі, браття і сестри,
подобалось Іроду, що він переслідує християн і вбиває Якова, першого єпископа Єрусалиму. Пізніше виходить на арену Нерон, котрий у вічному місті Римі у своєму безумстві проливає кров християн. Та святий Полікарп відкриває нам таємницю подібного дійства. І він, мов би, промовляє сьогодні до нас, або лише більше до тих, котрі так підло поступають зі своїм народом. Святий Полікарп говорить, що кров мучеників